це адміністративний центр, це в нас недавно працює, але від нього дуже багато залежить. Дійсно, що сьогодні, але треба як совершенствуватися постійно, тому що вдосконалюватись треба постійно, законодавча база міняється, все міняється, і у вас і роботи, напевно, з кожним днем збільшується і буде збільшуватися. Так що я бажаю вам успіхів і вважаю, що ми так єдина команда, раз ми знаходимося на одній будівлі. Так що удачі, щастя, здоров'я, хорошого настрою. Все інше приложить. Дякую. За вагомі трудові здобутки, вмілу організацію надання адміністративних послуг в Южинській територіальній громаді, відповідальне ставлення до виконання службових обов'язків та з нагоди Дня адміністратора Центру надання адміністративних послуг почесною грамотою виконавчого комітету нагороджується адміністратор відділу надання адміністративних послуг Сакович Олеся Олександрівна. Ні. Я вас вітаю з найкращим побажанням. Давайте спілкуємо так, щоб ви бачили, що ми стоїмо. Почесною грамотою виконавчого комітету нагороджується адміністратор відділу надання адміністративних послуг Тройняк Тетяна Федорівна. Тимофеєва Ольга Сергіївна. Вітаю, поздравляю, з найкращим побажанням. Тримайте вийти до вашого нагороду. Все, дякую. Ваш молодий завзятий начальник відділу дуже просив, щоб всім були грамоти, бо він, прийшовши до нас з іншої структури, вважає, що ви працюєте дуже добре. Але так не буває, сказав наш начальник спільний. Він сказав, що не можна всіх відразу нагороджувати, тому сьогодні в нас тільки три є іменинниці, але начальнику можна до солодкого обідньої перерви передати. Ні, підожди, ви сказали, що один начальник. Значить, це мені. Ну, правильно? Ну, так зрозуміло. Слідуюча грамота за вами. Так що удачі, я думаю, начальник сьогодні так буде благосклонний до вас. Лояльний, може, вас і короткий день зробить. Буду працювати за всіх. Ще разочок прошу. Увага. І ще один раз прошу. Дякую. Виберете найкраще. Це була дуже несподівана, але це вже друга моя грамота. Перша була 8 березня, що теж було для мене дуже великою несподіванкою. А зараз нас нагородили всіх трьох. Це дуже приємно. Зараз у нас 248 послуг, які ми надаємо, і ми з кожним маємо розібрати, що йому потрібно. Ну, взагалі, найчастіше це в нас послуги по реєстрації місця проживання або зняттю. Дуже багато дітей народилося, ми їх реєструємо. І дуже багато зараз і по відділу архітектури. У нас збільшилось навантаження дуже сильно, тому що все-таки села не велося того реєстру, який вівся у нас. І дуже-дуже важко, дуже велике навантаження, тому що по білярах взагалі дуже, взагалі-то дуже важко, бо там немає цих погосподарських книг, і виявляти, хто де зареєстрований, там змінилися адреси, там змінилось номер дому, дуже важко. Останнім часом не затримую, стараюсь виконувати все вчасно. Коли нас було менше і з'явився вже трошки електронний реєстр, стало вже трохи легше, але зараз з цим, що ввели дію, все має бути в електронному вигляді, зараз буде дуже важко, тому що люди приходять і вже потребують, щоб їм надали в електронній формі, а у нас все, досі цього ще нема. Ну, ми будемо до цього стремитися. Зараз у нас працює 11 чоловік, один начальник, три державних реєстратора і 7 адміністраторів. Справляєтесь? Ні. Ні. У нас Наталя Васильовна дуже часто засиджується допізна. Вона нас виправляє, підтягує наші хвостики і
вона засиджується. Реєстраторам з нами дуже важко, тому що в них робота більше з документами такими, що потребують вчитуватись, а до нас приходять люди, яким потрібно виговоритись, і ми всі з ними сидимо, їх вислуховуємо, дуже важко. Ми дуже сподіваємося, що нас трошечки розсадять, бо дуже важко, і дуже б хотіла ще одного адміністратора виїзного, який сидів би і в Сичавці, і в Нових Білярах. Дуже хотілося б побажати своїм колегам натхнення, бажання працювати і вміти абстрагіруватися від тих проблем, вже коли прийшли додому, бо дуже важко, ти лежиш і за кожного переживаєш, за кожну людину, кожного якась буває важка ситуація, тому нам терпіння і можна збільшення зарплати. Це для мене була несподіванка і було дуже приємно отримати цю нагороду, особливо в такий день, як День адміністратора. Я працюю з 2017 року, приблизно 4 роки, і в обов'язки входять ці обов'язки адміністратора, прийом послуг, консультації і все інше. Чому ви йшли прийти саме? Я в один момент вирішила змінити свою роботу. Мабуть, там говорять, що якийсь час потрібно, і потім змінювати роботу. Я також працювала в Южненській міській раді на посаді головного бухгалтера фонду комунального майна 13 років. І вирішила повністю змінити свій трудовий стаж, так, і перейшла сюди. Це інша робота, зрівнювати неможливо, тому що там робота з цифрами, тут робота з людьми, і для мене це більш цікаво, ніж робота з цифрами, або, мабуть, я вже втомилася працювати з цифрами. Я так розумію, що ви так, мені це до душі. Буває, що ми затримуємося на роботі, сім'я реагує нормально. Вони знають, що якщо в мене є робота, її треба виконати. Є певний час, який прописаний в законодавстві, за який потрібно зробити ту або іншу послугу. І це вже, якщо ми не встигаємо в робочий час, то затримуємось на роботі. Буває таке. Більш затребувані послуги – це реєстрація та зняття з місця проживання. Це послуги відділу архітектури і дуже зараз багато послуг фонду комунального майна земельного відділу. У зв'язку з об'єднанням громади цих послуг стало набагато більше і людей звертається більше. Колектив нас дружний, мені подобається. У мене і там був дружний колектив, і тут, мабуть, мені з цим щастить. Можна пока подпись.
Я подалася не тільки для того, щоб оформляти, ну не оформляти, а прописку. Виписка про прописку, так як в мене зараз новий формат паспорта, я знаю, що вже ж треба сюди заходити до них. А так часто. Наскільки зручно, щоб в місті були такі ось заражені на послуги? Ну, звичайно, сама ідея того, що все буде в одному місці, вона дуже зручна, тому що людям не треба буде шукати нас по місту, особливо в нас державні такі заклади знаходяться в будинках жилих, тому це прекрасно, що це в одному місці, треба нікуди бігати, просто дійти на одне місце. Я була тільки тут, де реєстраційна стрічка, і тут завжди швидко, тому що приходить жіночка, завжди є на місці, так що у мене з цим ніяких проблем не було, це завжди було швидко. Став до роботи 25 травня цього року, до цього працював начальником Центру надання адміністративних послуг в Лиманської районної державної адміністрації. Що хочу сказати? Колектив дуже спроможний, велика кількість навантажень на адміністраторів центру, велика кількість адміністративних послуг надається у відповідному закладі. Саме найбільш розширені адмінпослуги – це реєстрація місця проживання, це державна реєстрація нерухомого майна та юридичних осіб-підприємців. Побажати міцного здоров'я та професіонального розвитку працівникам адміністративного центру, тому що велика навантаженість на кожного та й взагалі на весь колектив. Дуже приємно, що на рівні держави вже закладено це свято, і адміністратори також, які вносять вагомий вклад в надання адміністративних послуг для населення, мають своє професіональне свято. Тому дуже приємно, насправді, що мер особисто відзначив працівників і вручив такі подяки. Працював державним реєстратором реєстрації нерухомого майна з 2012 року, коли була створена реєстраційна служба. Потім працював державним реєстратором в Лиманській районній державній адміністрації і там же став начальником відділу надання адмінпослуг з 2017 року. Ось з тих пір, скажімо так, працюю в цій сфері, в наданні адміністративних послуг. І після того, як об'єднання пройшло районів, то мені запропонували перейти сюди, очолювати відповідний відділ надання адмінпослуг. Я погодився. У нас є віддалене робоче місце адміністратора ЦНАПу. Я запропонував керівництву міста, і вони підтримали мене, що зараз ми працюємо в цьому напрямку, щоб віддалене робоче місце було постійне. Одне буде знаходитися в селі Сичавка, одне буде в Нових Білярах. Поки тимчасово адміністратор виїжджає один раз на тиждень в Біляри і один раз на тиждень в Сичавку. Роботи такі багато, тому адміністратор не встигає все зробити, що потрібно. Тому я, напевно, думаю, що ми після того, як буде постійно віддалене робоче місце і адміністратор буде постійно знаходитись в даних населених пунктах, буде все приведено до порядку. Всі працівники ЦНАПу – це дійсно професіонали в своїй роботі. Дуже кваліфіковані, дуже відзивчиві. Мені дуже пощастило, що в мене такий колектив насправді. На сьогоднішній день штат укомплектован, скажімо так. Ми плануємо зараз проведення розширення штату в зв'язку з великою навантаженістю насправді. Я думаю, що
ми очень хотілося б, що ми розбавимо чоловічим колективом, так, добавимо, скажімо так, чоловіків, і у нас буде все гаразд. А яка середня зарплата в працівниці адміністратора або в реєстратору? Ну, в середньому 10-12 тисяч гривень. В залежності від стажу роботи, вислуги років, так. Там певні критерії. Ви знаєте, сьогодні центр надання адміністративних послуг, він займає такий весомий вклад, скажімо, в місті, не тільки в місті, а зараз і в країні. Це нова структура, це нові послуги, це зараз люди приходять в один центр і отримують ці послуги, практично всі послуги, які сьогодні необхідні. Безумовно, я прийшов привітати працівників центру. Тому що це свято зараз, якщо день професійного свята, день адміністратора. І ми сьогодні прийшли, привітали, вручили нагороди. І тому що в них роботи буде завжди багато. Я думаю, що із кожним роком роботи буде все більше і більше. Я думаю, що послуг для людей все більше і більше буде надаватись безпосередньо в центрі. А не тому, що зараз йде таке об'єднання всіх послуг в один центр, щоб люди не ходили там по різним будівлям, структурам, прийшли в один центр і отримали всі послуги, які необхідні. У зв'язку з об'єднанням Южинської ОТГ, чи, можливо, будуть додаватися кількість спеціалістів, зважаючи, що збільшується роботи? Ну, вже зробили, будуть свої представники, це не обов'язково треба їхати всім сюди, в місто Южне, будуть свої представники в тих в сільських радах, які були в минулому, і деякі послуги вони будуть отримувати на місці, а ті послуги, які не зможуть там оформляти, наприклад, в Нових Білярах чи в Сичавці, будуть приїжджати сюди. Але я думаю, там будуть представники, і ці представники можуть саме приїхати сюди, в адміністративний центр, оформити документи і самі привезти ці населені пункти, звідки, де вони і працюють. Ну, життя покаже. Все покаже, і ми будемо робити все для того, щоб було людям зручно. Хочу побажати їм успіхів, безумовно, в їх роботі, нелегкій роботі, тому що від їх роботи багато залежить і настрій жителів нашої територіальної громади. Я хочу побажати успіхів, удачі, здоров'я і хорошого настрою. Все інше приложиться.